Розкажіть, будь ласка, за ту ситуацію, що ЦВК мусило передруковувати білу. Ну, насправді, це все почалося ще тоді, коли я подав свої документи в ЦВК. Я, як самовисуванець, поїхав в ЦВК, завіз свої документи, вони їх прийняли. В той день, коли я його подавав, на цифровому носії, таку стос паперових цих всіх документів. І після цього, коли я вже приїхав додому, почали займатися там активно кампанією. Дзвонить мені представник з ЦВК в суботу вечором, каже: «Назар Іванович, у вас там проблема є з автобіографією, тому що ви там написали, що ви українець, а маєте написати чітко, що ви є громадянин України, це треба переправити. Там ще два слова англійськими літерами, їх також треба було переправити на український, ну, такі дрібниці». Я кажу: «Добре», я їх передрукував, цю автобіографію, взяв її на флешку, приїхав в ЦВК. І в цього представника в ЦВК питаюся: «Все решта нормально, всі документи?» «Так, да, все решта добре». Здав ці документи. Це якраз була неділя, ще екстрено полетів до Києва. Приїжджаю назад, далі в процесі підготовлюємося, і тут мені вівторок приходить відмова від того, що мені відмовили в реєстрації в ЦВК. Причиною відмови стала формальність в тому, що я мав вказати, що я відмовляюсь від усіх мандатів, які несумісні з депутатством в Верховній Раді, а я написав, що я не маю жодних мандатів депутатства. Ну, тобто, ну, формалізм чистої води. От, вони на підставі цього відмовляють, скасовують моє рішення, і тоді вже пішло. Перший раз ми подали апеляцію в суд Київський, шостий Київський апеляційний суд. Після цього вони залишили рішення ЦВК незмінним, і після цього подали в Верховний суд. Вже Верховний суд виніс рішення на мою користь і відповідно зобов'язав ЦВК мене поновити як кандидатом в народні депутати по одномандатному виборчому округу. Ну, можна говорити багато про це, що це відбувалося, тому що насправді, перше, вони забрали два тижні таких дуже дорогоцінних тижнів, такі короткі кампанії, що вибило мене десь з цієї передвиборчої гонки, скажімо так. А друге, це і саме важливе, це є збитки для держави, і так плюс-мінус по підрахунках це більше 600 тисяч гривень збитків, тобто 150 тисяч бюлетнів просто знищили і надрукували нові. Один бюлетень в середньому коливається ціна від 3 гривень до 6 гривень. Тобто беремо середні 4, то це більше ніж 600 тисяч гривень просто на вітер. Що це означає? Це означає тільки одне, те, що ЦВК – це ручний орган, який далі нам обіцяли багато, країна в смартфоні, бла-бла. Ну, але, на жаль, це не є так. І друге – це те, що вони є абсолютно некомпетентними і рівень бюрократизму там просто зашкалює. От зашкалює. Я не знаю більше, що додати. На жаль, ми далі пожинаємо ті плоди. На жаль, це є гроші платників податків. Однозначно, ніхто з працівників ЦВК не заплатив зі своєї кишені, хоча так би мало бути. От. Ну і однозначно ЦВК має бути реформованим для того, щоб був якийсь ефект і було все правильно.